Ісус мене простив, мені багато доручив, а саме більше обіцяв, що силу духа мені дасть. Але чекай, але молись не перестань, я Дух Святий тобі подав, щоб ти усякий гріх здолав, світську долю щоб не стрінув, а щоб певно в небо йшов. Бо сам Ісус був на землі, пройшов спокуси він усі, але напевно устояв, бо Дух Святий він в серці мав, тому він знав, тому благав він у Отця. Я Дух Святий тобі подав, щоб ти усякий гріх здолав, світську долю щоб не стрінув, а щоб певно в небо йшов. Не журись, але на небо подивись. Сам син сказав, не лишить нас, і Дух Святий пішле всі час. Але чекай, але молись не перестань, я Дух Святий тобі подав, щоб ти усякий гріх здолав, світську долю щоб не стрінув, а щоб певно в небо йшов. Я Дух Святий тобі подав, щоб ти усякий гріх здолав, світську долю щоб не стрінув, а щоб певно в небо йшов.